Вітаємо! Сьогоднішній наш випуск присвячено танцюристці, педагогині, прима-балерині Львівської опери, згодом прима-балерині театрів Австрії, жінці, яка своїми модерними танцями підкорила провідні мистецькі центри Нью-Йорка, Відня, Парижа, Мюнхена, Женеви, Лондона, Торонто та Афін. Це Рома Прима Богачевська. Рома Прима народилась в музичній сім'ї Перемишлі 1927 року. Її мати Івана Шмириковська була професійною піаністкою, віолончелісткою і співачкою і мала великий успіх у міжвоєнній Галичині. Батько, лікар, теж був небайдужим до мистецтва, тож в їхньому домі завжди лунала музика і велися цікаві розмови про неї. Вона виховувалась у Львові, де почалася її танцювальна кар'єра. Вже в 5-річному віці маленька Ромця пішла до танцювальної зали. У 8-річному віці вступила до школи ритмічного танцю за методикою Емілія Жак-Делькроза у Львові. Згодом до балетної школи Львівської опери. Випускниця школи модерного танцю за Вігманівською системою Бруневської. Із 13 років Рома Прима танцювала в Львівській опері у виставах «Аїда», «Кармен», «Фауст», «Дон Кіхот» та інші. 17 років вона, виступаючи на сцені Львівського театру опери та балету у виставі «Дон Кіхот» в ролі іспанської танцівниці, була наймолодшою солісткою балету. Вся увага була прикута до неї. Надзвичайна, талановита, незабутня. Так про неї відгукуються захоплені глядачі і пишуть у газетах. Протягом Другої світової війни у Львові тривало мистецьке життя. Вона продовжувала виступати в театрах опери та балету. «Ромо, чи манить вас мандрівка по світу?» – запитує балерини журналіст львівських вістів за лаштунками. «Мрію про це», – сміється танцівниця. І навіть не здогадується, що за кілька місяців їй доведеться покинути рідний Львів. 1944 року Рома та її мати, тікаючи від війни, переселилися до Австрії, де через 3 роки вона з відзнакою закінчила Академію музику і драматичного мистецтва у Відні. Взагалі, вона дуже цінувала добру освіту. Вона казала, танцюристка має бути всесторонньо і глибоко освіченою, бо лише тоді може виявити свою індивідуальність. Згодом вона стала солісткою балетної трупи Національного театру в Інсбругу і Зальцбурзі. Удосконалювала знання та техніку у хореографа Кройсберга. Після зустрічі з Гаральдом Кройсбергом на своїй віллі у Альпах почала зосереджуватися на експресіоністській хореографії. На Австрії подорожі матері з донькою не закінчилося, і згодом вони переселилися до Канади, де вона виступала як солістка в королевському балеті у Вінніпезі, танцювала в театрі знаменитої балерини Рут Сорель у Монреалі. А 1951 року стала громадянкою США та оселилася в Нью-Йорку. Танцювала у популярному танцювальному гурті всесвітньо відомої Марти Грем. Згодом зі своєю мамою-акомпаніаторкою вона здійснила концертне турне з програмою «Танці і характери України». Програму побачили у головних культурних центрах Канади, Північної Латинської Америки. Ще 5 років дівчина виступала в різних містах Європи та США. 1963 року в Римі вона вийшла заміж за оперного співака Юрія Богачевського. Невдовзі після цього подружжя вирушило у спільне турне Італії. Згодом виступали в Австрії, Швейцарії, Німеччині. У США Рома Прима Богачевська створила свою школу балету та українських народних танців. Її школа здобула популярність поєднанням класичного навчання та українського фольклору. Як хореограф-постановник тяжіла до драматичного експресивного мистецтва, в якому намагалася розкрити таємниці людської підсвідомості. Водночас надзвичайно вміло у своєму індивідуальному танці поєднувала класичний вишкіл і український фольклор. Серед її учениць була і відома Квітка Цісик, яка захоплювалася балетом. Серед відомих постановок балерини були повні балети. «Попелюшка» – головні ролі Квітка Цісик, «Квіт папороті», «Пригоди Пергюнта»,
хореографічні креації «Чайка», «Ікона», «Верховина», «Жах війни», «Відьма», «Мамона». Танцювальні креації «Ікона» з нагоди тисячоліття християнства в Україні, «Чорнобиль», «Боротьба за волю» та «Сюїта Івасюка». Крім того, вона проводила для дітей літні табори українських танців, які стали надзвичайно популярними серед української діаспори. За 40 років активної роботи з дітьми вона навчила тисячі українців та українок Америки танцювати. Успішним був і створений нею у 1978 році ансамбль «Сизокрилі», з яким вона 1992 року приїхала вже до незалежної України. Ансамбль виступив у Львові, Києві, Харкові та Івано-Франківську. Життя талановита українка пішла 23 травня 2004 року у віці 77 років. Навіть на схилі літ Рома Прима Богачевська дивувала навколишніх своєю життєрадісністю та невтомною енергією. Легендарна прима-балерина все своє життя присвятила служінню терпсихорі, пам'ятаючи при цьому про своє походження і популяризуючи на кожному кроці свою національну культуру.